Мене починає панувати страх. І сказати, що тут підписався отець Артур, і зі мною все буде добре. Нікого не лякало, коли було 20-25 тисяч в день. Не так сильно, як було це 15 чи 20, так? Я не знаю, чи знаю! Слава Ісусу Христу! Дорогі наші телеглядачі, ми раді вітати вас тут, з нами, в програмі «Смак з монастиря». Як завжди, ми на прекрасній локації в Обухові, в монастирі Згромадження місіонерів Облатів Марії Непорочної. Тут живе і працює наш дорогий священник, отець Артур Стрончевський. Слава Ісусу Христу! На віки слава! Сьогодні наша тема... Ну, дякую, дякую, дякую! А ви думаєте, що тільки ви мене сьогодні здивували, так? Думаю, що ні. Я теж хотіла вас здивувати, я правда згрішила. Вирвала вашу красиву трояндочку, вибачте мені, але такий взаємообмін і ваш дякую. Гарний настрій, я думаю, забезпечено на всю подальшу програму. Дуже дякую, ти покладаю тут. А я покладу тут, як завжди, ось так, щоб він мене прикрашав. Так от, наша сьогоднішня програма і тема «Як стати відважним». Але перед цим ми маємо дізнатися, що на цей раз будемо готувати. Ну, як завжди, щось смачненьке і цікаве. Це будуть пончики з бананом. Угу. Дуже відважно. Дуже відважно? Да. А чому? Тому що жарене на жиру, тому відважно. Для відважних. До цього нам потрібний, звичайно, банан. Штук 4-5. Посмотрим, скільки вийде тіста. Два яйця, половина стакана молока, ложка розпушувача, ложка повна супна цукру і трошки цукру ванільного, стакан борошна і ложка спирту. Угу. Так. І олія, звичайно, щоб жарити. То ми розпочинаємо. Ми розпочинаємо. Що? Від з'єднання всіх продуктів в одну цілу масу, крім бананів. З наших попередніх передач я пам'ятаю, щоб я не мучила цих бананів, тому сьогодні з ними займайтесь ви. Добре. То вперше дай борошна. Засипаємо його тут повністю. О, як це так? Щоб можеш ложечкою собі допомогти. Ложечкою краще. Цей цукор буде нам потрібний, щоб посипати потім. Я додавлю розпушувач. Ой, це я буду довго його туди насипати. Нічого страшного. Далі що ми будемо додавляти? Далі будемо додавляти цукор з ванільним цукром. А скільки тут борошна? Приблизно 160 грам. А скільки виходить потім пончиків? Це штук 24. То смотри, наскільки ми пережимо банана. На кожну годину в добу. Кожну годину можна їсти по пончику. Так, є. Борошно в нас тут. Так. Далі. Цукор і цукор ванільний. Угу. Яйця. Будь ласка. Добре. Одне. І друге. Ось так. І ти це трошки зберемо нашим блендером, то будемо трошки гудіти. А ти зараз додаєш мені молока. Угу. Можеш додати? Все? Так. Йде про це, щоб не було грудок з борошна, щоб було тісто таке густеньке, як на блінчики. Чуть-чуть густіше. Воно вже готове. Так, ми вже гудіти не будемо? Не будемо гудіти, будемо чекати, аж воно трошки відпочне. Сюди покладати. Ложечка нам придасться тут ще. Так, ми тут його поставимо, ось так, щоб нам не стекло. Хай трошки 5 хвилин відпочне. Ми можемо тоді відпочивати, а ми будемо спілкуватися. Можемо поспілкуватися. Отож, український словник тлумачить слово «відвага» як відсутність у людини страху перед небезпекою. Синонімами цього слова є хоробрість та сміливість. Отож, на сьогодні в нашій темі «Як стати відважним» три головних слова, якими ми будемо сьогодні оперувати – це сміливість, хоробрість та відвага. Отож, перше питання. Для чого потрібно бути відважним? Для чого потрібно бути відважним? Так. Щоб приймати добре рішення. Угу. Воно є нам потрібна відвага, щоб щось змінювати в своєму житті, своїй поведінці, своїм навчанню, своїм розумом. Потрібна є відвага. Для того, мені здається, саме головне, щоб далі двігатись в своєму житті, потрібна є відвага. Щоб не стояти на місці. Угу. Може так, найпростіше, найкоротше. Тобто життя без відваги – це суцільна деградація, так можемо сказати? В якийсь спосіб так. Коли ми стоїмо в місці і нічого не робимо, да? Угу. Бо ми боїмося. Піти вперед, шаг один, другий, третій. Так, для нашого розвитку, для зростання відвага є необхідним елементом на нашому шляху. Але не всім людям вдається бути відважними. Хочу пригадати Антона Чехова і його знамениту новелу
людина в футлярі. Там описується чоловік, він вчитель гімназії, він дуже всього боявся, жив по правилах і ніби від всього відсторонювався, ніби відсторонювався навіть від світу. У нього все було у футлярчику, футляр для ножа, футляр для парасольки. Так, і так далі, і так далі. Складалось таке враження, що він сам живе ніби у футлярі. Прийшов час, коли він вирішив, зараз ми повернемось до вашого футляру. Прийшов час, коли він вирішив одружитися, але його настільки стомила оцей процес підготовки довгий, що він помер. Отака от історія. А тепер повернемось до вашого футляра. Ми, кожен з нас має щось в футлярі, да? Так. Отримуємо різні речі. Тут якраз у мене є розарій, який я отримав. Це розарій від папи Франциска. Тому ми завжди тримаємо такі важливі речі, які нас дорогоцінні в футлярах. Для чого? Для чого футляр? Щоб зберегти. Щоб зберегти, щоб він не знищений був, да? Щоб ми його не знищили тим, що щодня ми його там трогаємо. Тільки коли там потрібно, відкрили, помолилися, потрогали, закрили футлярчик. І ми впевнені, що він буде зберігатися довше в такому вигляді, який був перший раз відкритий цей футляр. Да? Тобто серединка так скривається. Але у всьому нормальному є міра. Буває так, що людина хоче зберегти абсолютно все, і за цього страху вона береже в футлярі саму себе. Іноді ми кажемо, що дітей, батьки ховають футляр від чого? Від всього, що є посеред нас, що може нас знищити, що може нас спортити в якийсь спосіб. Да? Тобто вліяти на наше життя так, що воно буде не таким, як ми хотіли. Тому дітей якби оберігається від того, вставляється цей футляр, або кажуть, стікляний таку конус такий вставляється, щоб воно жило по цим конусу. Але ми добре знаємо, що нещаслива така. Коли людина. Дітей вирощують в таких занадто тепличних умовах, не дають там йому лишній раз впасти і розбити коліно, це ненормально. Ненормально. Угу. Мені тепер пригадалася дуже цікава книжечка про маленького принца. Угу. Напевно, ти читала. Так, звичайно. І там є роза, якою він був захоплений, її красою, і вона цією красою також грала. Так. Ось така роза, так. Що вона їй холодно, їй потрібно, щоб зберігати від вітра. І він, власне, поставив на неї такий стекляний конус, який оберігав від усього. Не оберіг і від чого? Від смерті. Так. Коли він полетів на інші планети, і коли повернувся, бо він постійно за неї тужив, конус цей стекляний стояв, але роза всередині вже не була така, як колись. Тобто ця коробочка, хоч і гарна, хоч і зберігає, але не до кінця, так, як би ми хотіли. Тобто діє час на усе, навіть якщо воно сховане в коробці. Так от, багато людей зараз в нашому часі живуть ніби в такому футлярі, так? Таку, скажімо, умовність. Працюють на неулюблених роботах, ходять там в неулюблені місця, але при цьому всьому не хочуть нічого змінювати, бо для них це вже є як зона їхнього комфорту. Ну, я б сказала, навіть не для них, для їхнього єства зона комфорту, бо для єства завжди хочеться розвиватися, йти далі, прямувати. А комфорт для, ну, перед страхом яким, щоб не входити в той страх. І люди відмовляють у відвазі, відмовляють і залишаються на тому ж самому місці. Не прямують далі, не розвиваються, обманюють самі себе. Що є щасливими. А при тому не є не щасливими. Дуже. Я думаю, що відвага, яка є пов'язана зі страхом, страх дає такий імпульс для нас, щоб піти далі. Напевно, є страх такий, як ти, коли виходиш на сцену, щоб заграти, перед цим є страх. Так, але ти розумієш, що він пройде через якийсь час, коли ти війдеш в роль і почнеш якби жити цим персонажем, який ти представляєш. І він вже перетворюється в натхнення. Так, воно перетворюється тоді в натхнення. Але є інший страх, коли ми когось зустрічаємо неожиданно на вулиці, який біжить до нас з ножом, наприклад, і цей ось страх, таким. Наприклад, з таким, так, то ми достаємо тоді енергії, щоб втікати, хочемо зберегти своє життя. І це також і страх, але вже інший цей страх. Так? А є люди, які люблять відчувати ці емоції, бо страх є якимось відчуттям емоцій, люблять цей смак, говориться, адреналіна в нашій крові, який дає їм імпульс для того, щоб жити і йти далі. Хоча б це подивитися на екстремальні спорти, які потребують насправді дуже відваги, щоб пригнути з такої гори, наприклад, да, чи з парашута, чи з чогось іншого. Да, потрібен є цей страх. Але це такий, можна сказати, одноразовий страх, коли там ті самі атракціони дуже небезпечні, виділяється цей адреналін, людина
людина його отримала, там зраділа чи не зраділа і пішла далі. Якщо ми говоримо про такий більш буденний, сірий, набридливий, який постійно давить на тебе страх, такий відчуття тривоги, коли людина постійно чогось боїться, вона постійно живе в страху, вона боїться виходити на зв'язок з іншими людьми, боїться іншим людям відкриватися, боїться щось змінювати в своєму житті, в неї є мрії, таланти, здібності, але вона настільки із-за цього страху їх закопала всередину себе і живе у цьому футлярі такому, ось так, все, я тут і мені тут нормально. Що такий страх, він губить людину, і як з нього виходити? Як... Ти добре сказав, що така людина, вона починає закривати себе. Тобто заходити в собі, і вона там відчувається, як цей ракушці. Угу. Я щаслива. Ну, може, не щаслива, але я відчуваю себе безпечно в якийсь спосіб. Так. Безпечно. Угу. Ракушка має мені допомогти оберегти мене від цього світу, який мене оточує, який я недовольний цим світом. Чи людьми, які мене оточують, недовольний. Вона має мене зберегти. Але ми добре знаємо, що ракушка може розбитися, і тоді ще буде більша біда. Коли ми не готові на те, щоб розкрити свою ракушку і вийти з неї, а це через якісь умови, виняткове, якісь особливе, вона розбиється. І тоді ми можемо втратити більше, набагато більше чогось. Так? Вертаємося до нашого. Так. О, бачиш, пузирі пішли, угу. Воно значить трошки відпочинуло. Так. Тепер будемо займатися бананом. Наливаємо олію, угу, в нашу каструльку, в якій будемо жарити. І треба олії так, щоб вони могли плавати собі спокійно. Ну, все-таки вже сезон купальний, треба плавати. Їм треба плавати, так. Не тільки ж нам плавати. Так, банана, треба нам зняти шкірку, угу, з банана. А поки ви займаєтесь бананами, ще хотіла б додати стосовно страху, що, ну, це не просто думка, а таке переконання, скажімо так, це вже доведено на людському досвіді, що чим більше людина входить в свої страхи, тим більше потім для неї відкриваються можливості. От наскільки щось страшно перейти, здається, от там настільки страшно за тією межею, а якщо вона проходить, це дивиться, так тут взагалі немає нічого страшного. Чому я раніше це не зробив чи не зробила і відмовляла собі в якісному задоволенні життям? Тому що страх, коли ми його поконаємо, тоді він не становиться вже для нас страшним. Коли я, наприклад, пригаю через якусь річку, перше, я боюся, що впаду. Але коли я пригну і вже мені вдалося... І така гордість за себе. Я це зміг зробити. Другий раз я вже не буду боятися, бо я знаю, що можу зробити. Буду боятися, коли вона буде більш ширшою або буде щось більш важче, да? Угу. Для мене. Тоді буду боятися. Тобто кожен страх наш якби є таким імпульсом до розвитку. Угу. І без нього ми не можемо хіба так нормально функціонувати. Ми завжди чогось боїмося. Але навіть є страхи, які нам не впливають на наше життя. Угу. Але ми їх боїмося. Да? Наприклад, екзамен, який ми мусимо скласти, він не впливає на наше життя. Ніхто не забере нам цього життя, як я його не складу. Ну, по-любому, є страх, коли я маю назначену екзамен, наприклад, через 5 місяців, і я його відчуваю нормально. О, на екзамені є добре. Але угу, коли він наближається і вже є 2-3 дня, мене починає панувати страх. Угу. Чи я все навчився, чи я зможу це подолати, чи я можу його скласти. А коли вже йду на екзамен, то серце нам, говоримо, підходить аж до горла, бо я настільки боюся. Да? Ну так, а це такий момент, коли ми точно знаємо, що буде цей екзамен і треба піти так, його здати. Так. А от, наприклад, якщо людина боїться захворіти, от постійно боїться захворіти, там, чи за своїх рідних переживає, за своїх дітей переживає. І як з таким боротися? Більше довіряти Богу, собі? Тут знову є брак знання нашого. Хоча б подивитися на пандемію, яку ми переживали, угу, і переживаємо ще, коли на початку вона тільки почалася, коли було захворювання на число 20-30 осіб на добу, і всі були в великій паніці, закривалися в домах, кругом говорилося нікого не відвідувати, з ніким не вітатися. Ми не знаємо, хто це, бо ми не знаємо, як діє цей вірус. Ну, коли ми його вже пізнали, коли маємо вакцину, коли розроблені ліки, спосіб лікування, нікого не лякало, коли було 20-25 тисяч в день. Не так сильно, як було це 15 чи 20. Так? Тому що дійшло до нас знання про цей вірус, про цю ситуацію, яку ми знайшлися, ми стали багатші. Через цей страх, бо цей страх був стимулом для того, щоб створити вакцину, спосіб лікування чи сам лік. Угу. Воно було потрібне, то було нам потрібно для того, щоб жити, угу, щоб могли далі жити. Так? Тобто страх від незнання. Страх від незнання, дуже часто є страх від незнання. Хоча б знову повернувся до цього екзамену. Я не знаю, чи знаю. Так гарно склалося, так? Да. Не знаю, чи знаю все на цей екзамен. Угу. Так? Хоча я вчився. Брак знання. А може тут, краще треба сказати, брак віри в себе. Угу. Бо коли ти вчився так, як має бути,
то ти повинен знати те, що потрібно тобі, так? На цей екзамен, наприклад, так? Нагріваємо олію до 170-180 градусів. І тут поможе нам градусник, який нам скаже, яка є температура, щоб воно не сильно пожарилося нам, так? Жаримо дуже просто. Палочка для шашлика, але сьогодні шашликів не буде. Чекаємо, коли... Да, шашликові банани будуть. Коли нагріється олія, будемо кожного кусочок банана занурювати в тісті і відразу його будемо жарити. Цікаво. Жариться не дуже довго, на золотистий колір, тісто дуже маленьке. Ми даємо такі пончики і будемо викладати на цю форему. І що там наш термометр каже? Маємо 80 почти градусів. І в самому кінці, коли вже тісто наше відпочнуло, додаємо що? Спірт. Ага. Який має нам допомогти, щоб не сильно брало в себе тісто жир. Додавай. Такий маленький лайфхак. Так. Сюди? Все, так. Одна ложка. Вимішали. І готове. І починаємо, так? Ні, потрібно нам 180. А, 180, так. То ще довго. Отож, який механізм, який механізм ви можете запропонувати, щоб побороти в собі страх і розвивати свої відваги? Треба бути відважним. Ну, як? Як відважним? Не боятися піти вперед. Тобто, хоча б мене страх зв'язує, попробувати піти проти себе, як кажуть, проти течі. Бо Бог нам говорить в Біблії 365 раз, не бійся. Да, не бійся, не бійся, постійно нам повторюють, не бійся. І, напевно, ми знаємо таку історію Голіата і Давида, який з ним воював. Маленький, незамітний хлопчик, який пішов на величезного Голіата. І переміг, не боявся, тобто він пішов проти течі, хоча йому, може, казав, і він казав йому, що ти виходиш на мене такий мізерний ти. А однак у нього була відвага. А чому була відвага? Він підкреслював в розмові з Голіатом. З тобою воює зі мною Господь проти тебе, тобто Господь з нами. Якщо Бог з нами, хто проти нас? Хто проти нас, так є. Наша температура почти вже підходить, маємо 170 градусів. Трошки зменшимо, щоб нам не сильно воно грілося. І можемо вже починати, думаю, першу спробу. Одягаємо бананчика. Перший відважний. Перший відважний бананчик. Пішов. О, замокаємо, замокаємо. Може вілкою було б краще. Ось, і опускаємо його. Беремо наступний. Так. Небагато відразу, бо вони досить швидко жаряться. Поки ви смажите бананчики. Не завжди відвага є корисною у всіх виключно випадках. Є така, коли людина готова віддати своє життя заради Бога, заради віри, заради своєї родини, чимось пожертвувати, побороти свої страхи на благо своєї цілі, так, за ідею. Є така відвага, коли результат просто не виправдовує самого процесу. Коли люди жертвують чимось великим заради якихось абсурдних ідей. Ви зі мною погоджуєтесь? В якийсь спосіб так, але це треба знову дивитися, для чого я це роблю. Тут можемо пригадати Ісуса, який відважно віддає життя за кожного з нас. І це було для нашу пользу. Так, в такий спосіб. Ну, для нашого спасіння. Це безсумнівно. Так. А якщо я хочу, не знаю, щось для себе осягнути заради чиєїсь жертви, чи є тоді сенс жертвувати когось для своєї якоїсь радості, не знаю, для своєї якогось сукцесу. Але дуже часто так в житті буває, що ми жертвуємо когось заради того, щоб нам було добре, можна так сказати. Чи є сенс такий жертвувати когось за себе? Тобто не цінувати когось, чи як? В якийсь спосіб не цінувати, так. Да. Бо я є важливіший в цей момент. І інші мені не цікаві. Приклад. Є, наприклад, такий фільм, я дивився, не пам'ятаю, як вона називається. Це група молодих людей, які хотіли досвідчити клінічної смерті. І вони випробували, скільки людина може витримати. І кожного наступника, який підходив, його відключали на одну секунду більше, ще більше, ще більше. Скільки можна витримати? Ще більше. Давай ще. Аж до зупинилися в такому моменті, коли один вже не повернувся до життя. І вони побачили і зрозуміли, наскільки життя людське крихке. Крихке. Да. І які важливі ці маленькі уламки секунди, які для нас здається, ось так просто секунда. А вони важливі для життя. Коли одна капля крові вже не спливає там, де повинна бути, так? Так. Наприклад, так? Так. Наші пончики вже є
гарнюсінькі. Користуючись нагодою, хочу пригадати епізод з життя українського актора Івана Миколайчука. Можливо, чули про такого? Ні, не чув, скажи мені. Коли знімали фільм за сценаріями Ліни Костенко «Звір та свої годинники», то режисер домовився з актором про одну таку деталь. Він хотів знімати сцену одним кадром, ну, тобто без монтажу. Він по сюжету помирає, його кладуть в труну, забивають труну цвяхами, опускають труну в яму і зверху засипають землею. Ви уявляєте просто, що пережив цей актор? Мені навіть страшно подумати, ну, так як я актриса, то я одразу себе ставлю на його місце. Чи взагалі б я погодилась? Ну, тобто це ж настільки психологічно давить на людину. Лежати в гробі, чути, як на тебе сиплять цю землю. І після того сталася така ситуація, що його тіло, ну не знаю, чи скільки там пройшло часу, він захворів, його тіло потемніло, і він незадовго помер. Він прожив недовго взагалі. Як ви думаєте, ця ситуація якось зв'язана? Тобто існує тут якийсь причинно-наслідковий зв'язок, якийсь символізм? Чи просто це такий трагічний збіг обставин? Напевно, стрес впливає на наше життя і на наш спосіб думок, нашу поведінку також, напевно. І може бути, я не знаю цієї історії, може бути, власне, так само, що хоча він добре знав, що буде, як воно буде відбуватися, але для нього це може бути якесь особливе сильне пережиття, яке впливало на психологічне і на здоров'я, таке в такому фізичному значенні. Так? Тобто воно вплинуло якось так на здоров'я? Могло вплинути, так? Я думаю, що могло вплинути, звичайно. От одразу запитаю вас, існує така думка, що якщо актор знімається в чомусь такому, або там лягає в труну, чи там помирає в кадрі, то незадовго це може якось відобразитися на його долі. Як ви думаєте, це правда чи це простий забобон? Я думаю, що це забобон. О, слава Богу, забобон. Ви розвіяли мої страхи. Забобонами не треба нам за ними ходити, дивитися і їх брати серйозно. Це придумане для того, щоб нас лякати, щоб в нас був постійно цей стрес, цей страх. Але воно може теж для того, щоб ми собі знаходили відвагу, щоб іти проти цього. Да? Я в це не вірю. Тобто це наступного разу, якщо мені запропонують якусь таку роль, я можу відважно йти в неї і сказати, що тут підписався отець Артур, і зі мною все буде добре. Ні, ти краще поговори з Богом на початку, і він тобі точно дасть все, що буде добре. Якщо будеш довіряти йому, так як Голіат не довірив, а пішов собі, понехтував Давидом, да? А Давид довірив. Йому Господь каже, я з тобою. І дуже такі ж важливі слова Іоанн Павло II, коли його вибрали, то перше слово, яке він сказав, не бійтеся відкрити двері для Христа. Так. Тобто не бійтеся відкрити своє серце для нього. Не бійтеся, основу, не бійтеся. Тобто страх не є для нас. Щодо актора і цього прагнення режисера, і те, що ви казали, якби свої якісь потреби закрити за рахунок іншого. Це можна сюди вписати чи ні? В якийсь спосіб, напевно, так. Бо у нього була якась візія, думка цього фільму чи сюжету, я не знаю. І йому потрібна була людина, яка на це погодиться, щоб створити якийсь особливий образ, який має промовляти до людини, яка буде дивитися на цей образ, на цей фільм, на ролик чи щось. І воно мало в людині, яка дивиться на це, викликати конкретні емоції. Пережиття. Фільм завжди, мені здається, є зроблений так, щоб він викликав в нас емоції, щоб ми його переживали, щоб ми заходили в цю атмосферу. Так? І це є роль цього режисера, але роль також і актора, що він мусить погодитися на це. І якщо сам режисер скаже, а актор не погодиться, не буде сукцесу, мені здається. Звичайно. Потрібно є однодумці мусить бути, так? Ти кажеш, що цей актор він погодився на це, щоб не знімати дублів. Так? Іван. Так, Іван, щоб зробити так, як по-справжньому. Так. Хоча воно могло і, напевно, якось викликав в якийсь спосіб на його здоров'я. Угу. Ми самі бачимо. Ось такі пончики з хвостиком. З хвостиком? Так, пончики з хвостиком. Хочу дещо зацитувати. Дозволите? Так. Власне, у контексті відваги хочу пригадати французького лікаря, біолога та політика Алена Бомбара. Так ось, він один у 1952 році у форматі наукового дослідження перетнув Атлантичний океан від Канарських островів до острова Барбадос, подолавши майже 4,5 тисячі кілометрів за 65 днів. А харчувався він у дорозі спійманою рибою та планктоном. Коли він пройшов цей неймовірно важкий шлях, то сказав наступне. Жертви легендарних корабельних аварій, які передчасно померли.
Я знаю, вас вбило не море, вас вбив не голод, вас вбила навіть не справа. Ви померли від страху. Ось так страх переміг відвагу. Як ви думаєте, тісний тут зв'язок між відвагою і тим, що ми іноді собі так можемо навіяти якогось чогось неіснуючого, що заганяємо себе в глухий кут? Ми дуже часто в своєму житті чим-то накручуємося, о, да. Щоб нам легше жилося, здається, що нам воно і потрібне для того, щоб переживати це все, угу. що ми маємо. І може в якийсь спосіб легше нам переживати тоді, коли ми починаємо обдумувати, роздумувати. Да? Ну, дуже цікава думка цього біолога, так? Біолог це був, що не вбило тебе ні море, ні цей, а страх. Страх був. Ми кажемо іноді, що є такий страх смертельний, що ми так боїмося, аж можемо померти. Напевно, лікарі нам скажуть щось друге, що це був наслідок дуже високого тиску нашої крові, серце не витримало такого напору і так далі, що вони це пояснять подробно. Ми по-людську називаємо страх настільки заволів, що я просто помер від цього. Скільки ж людей тяжко хворих лікуються, бо вони вірять в те, що вони виздоровіють і так. вони виліковуються. Здавалось, без такого чогось неможливого. Ну, зрозуміло, це перш за все Бог допомагає і дозволяє їм одужати. Але якби вони, мабуть, не вірили в це, ну не вірили Богу, так що він їх може спасти, то нічого б не вийшло. То коли це немає віри. Одне це віра, а друге угу. це відвага, що я це можу зробити. Так? Угу. Розумію, що не сам, коли як ти пригадуєш цих хворих і лежать на ліжку, вони не можуть піти. Але вони мають в себе цю енергію, силу, що я можу це зробити. Я можу подолати цю хворобу, тому що я не сам, я з Господом. Так як цей Давид, про якого ми вже говорили, який з Господом пішов на Голіата, який по-людському не було реальним, що він переміг його. Без зброї, просто 5 камінчик, які взяв собі з річки і проса, і нічого більше. А ще цікаво, знаєте, є таке прислів'я, ні, не прислів'я, а просто така думка, що малим дітям, коли вони там падають і з ними трапляється якесь нещастя, вони виживають, кажуть, Бог підложив подушку. Існує така думка, що діти виживають за рахунок того, що в них немає в розумі ще страху, і вони якби віддаються моменту. Може бути так, що в них немає ще такого розвитого розуміння страху, але є для них щось важливіше. То, як батьки кажуть, як ти кажеш, що підклав подушку, угу. так? Тобто вони вірять, що мене допоможе батько чи, ага. чи мама. Так? Тобто є ті, які мене забезпечують в цей момент. Може вони ще не відносяться до Бога. Так? Ми як взрослі віруючі, ми мусимо відноситися до Бога, що Бог нам постійно підкладає цю подушку, щоб угу. ми не впали, а ми дуже часто йдемо так поруч, щоб на цю подушку не пасти. Угу. І потім починаємо нарікати на своє життя, що стільки страху, стільки переживань, але ж була ця можливість, тільки ти не хотів повірити, що віддати все в повності Богу, так? Повірити, що Бог завжди з тобою. Щоб повірити, що Бог завжди з тобою, що Він завжди тобі допомагає. Мені так здається, що це власне образ життя Ісуса, який навчав нас. Який постійно нам говорив, як нас Бог любить, який постійно показував нам образ Бога, що Він є поруч нас, і постійно підказував, не бійтеся, вірте, не бійтеся, тільки вірте, не бійтеся, тільки вірте. І постійно людина якби забуває про це. Може, для того стільки разів ми в Біблії ми чуємо, що Він повторює, не бійтеся. Можливо, навіть не забуває, а не вистачає цієї віри, щоб не боятися. Так, так. Я так пригадав ще анекдот з життя папи, якщо не ошибаюся. Папа Йоанн 23. Uh-huh. Він був такий дуже вічлива людина і дуже такий смішний, можна так сказати. Він любив сміятися. Так як ви? Ну, може так, не знаю, може більше. І був колись такий художній, хотів намалювати образ. А він не дуже хотів. Але цей художник дуже сильно налякав, як можна намалювати на образ. Каже, ну ладно, малюй цей образ. Він намалював образ. Приносить до папи, щоб папа подивився. Так папа подивився на цей образ. Каже, все чудово, але бракує одного фрагменту з Євангелії Святого Йоанна. Подав йому цей фрагмент Євангелії Йоанна, каже, підеш додому, подивися, там написано, і перемістиш цей образ на образ цей підпис. Підходить цей художник додому, бере Біблію, відкриває Євангелію Святого Йоанна, а там написано, це я, не бійтеся. Значить, зрозуміло, який був цей образ, так? Це може таке смішне, але знову появляється це біблійне слово «не бійтеся», mm-hmm. так? Майте відвагу. Що, ми вже закінчуємо? Так, ми вже останні три, я вже виключу плиту.
останні три хочу вже забрати. Пропоную глибше переміститися і далі переміститися вже в контекст духовного життя, згадати історію Ісуса, наскільки йому треба було тієї відваги, щоб зробити такий важливий в історії людства, в історії спасіння крок. Так, напевно, була потрібна йому відвага, щоб віддати своє життя за нас усіх. І його це коштувало. Ми можемо згадати собі час, коли він молився у Гецсемані і каже, якщо це можливе, віддали від мене цю чашу. Але хай буде твоя воля, а не моя. Угу. Тобто він повністю був відданий Богу. Довірився повністю. Настільки, що був здатний до того, щоб віддати своє життя. І ця довіра Бога і розуміння, що воно є для мене потрібне і для людей, яких я притягну до Бога, що навіть допомогу йому це сказати на хресті. Я вам це пробачаю. На цей хрест, який є пробаченим, пробаченим. Того всього, що ми, то, що ми не хочемо падати на цю подушку, яку він, Бог нам постійно подкладає. Да? Хрест є якби, для нас також символом не тільки любові і Божого милосердя. Вони частіше, але я думаю, що також є символом відваги, так, щоб піти далі. Самий великий, так, як Христос показав нам. Самий наш великий приклад відваги, самий такий чіткий приклад в Ісусі. Це правда. І в цьому вчинку. Тому тим більше віра має нам, і вона нам допомагає в тому, щоб іти відважно, сміливо, хоробро в своєму житті. Не боятися. Страх для нас не існує. Страх для нас не існує. Так. Вистачить їх тільки трошки припрошити сахарною пудрою для краси. І вуаля, як кажуть французи. Можеш пробувати. А де такий холодніший? Холодніший буде сидіти на самому низу. За хвост можеш попробувати. Як редька, дивіться. Редиска. Мишка. Ой, завжди у вас можна щось скуштувати новеньке, цікавеньке. Незвично. Не мучити банана. Це точно. Таке незвичне на смак. Дуже цікаво. Цікаво? Угу. Ви завжди на мене так, знаєте, дивитесь, от я так, я вже вивчила цей погляд, ці ваші очі. Дивитесь і думаєте, от що вона скаже, що вона скаже? Хіба ви думаєте, що я коли можу сказати щось не так? Ні, мені завжди цікаво. Ви коли-небудь виготуєте щось так, щоб я сказала не так? Воно завжди все постараюсь. Так. Воно завжди все так. Завжди мені все завжди цікава реакція людини, яка їсть перший раз щось такого. Так, я знаю, мені це так приємно. Бо я, наприклад, знаю цей смак і знаю, що він мені подобається, а кожен з нас має інший відбір цього. Дуже так? Смачно. А де ви дізналися цей рецепт? Секрет. Секретів більше, ніж відповідь. То може повторимо цей секретний рецепт. Секретний рецепт повторимо. Тому, так, що секретний таке... рецепт повторимо. Мало де побачити. Значить, два яйця, полстакана молока, ложка спирту, стакан борошна, ложка розпушувача для теста, олія для жарки, трошки цукру ванільного. Ну і, звичайно, цукор, щоб посипати це все. І банани, бо як же без них? І не мучити їх. Так як я мала таку... Нагоду. Нагоду. Колись. Тому треба з відвагою підійти, не боятися цього банана порізати, занурити в тісто, в жир, щоб його з'їсти потім зі смаком. Зі смаком, клас. З відвагою. Я не замудрилася. Ні, нормально. Мені ж треба гарно виглядати. Так от, давайте ми зробимо висновок і скажемо такий... Основний рецепт відваги. На закінчення нашим глядачам. Я думаю, що основний рецепт відваги – це віра, яка має бути в нас, в нашому серці, в нашому житті. І вона дає нам цей стимул, щоб піти з відвагою в життя. Угу. Тобто постійно слухати Ісуса, який говорить, не бійтеся, не бійтеся. І вірте. І йти далі. Це найпростіше, хоча може складно здається, але найпростіше, яке нас доведе до мети, яка є призначена для нас. До спасіння. З відвагою іти вперед. Дякую вам. Я надіюсь, ми допомогли вам розкрити ваші питання, як стати відважним. Самі собі допомогли, поспілкувалися, дуже цікаво поїли такого смачненького. Ми дякуємо, що ви, наші дорогі телеглядачі, знаходите час і дивитесь нашу програму «Смак з монастиря». Залишайтеся з нами. І саме головне, нічого не бійтеся. Не сиди... Ідіть вперед. Не сидимо в футралах. Точно. Виходимо. Не сидимо, виходимо. Виходимо. Своїх оболонок
і йдемо підкорювати світ в найкращому сенсі цього слова. Так, відважно йдемо світ. Наразі до зустрічі з Богом. Ми були в Бухові на локації монастирі місіонерів Облатів Марії Непорочної. Дякуємо за допомогу і сприяння місіонерам Облатам. І дякуємо цьому прекрасному місцю в Обухові за те, що ви назавжди з радістю приймаєте і так смачно годуєте. На здоров'я. Все, з Богом. Слава Ісусу Христу. На віки слава.